Да. Я прошу модераторів право задати запитання, оскільки ми є сторона, я голова громадської організації «Єдина планета», і у нас наразі є декілька судових позовів, але до мисливців, як до людей, які є зацікавленою тут стороною матеріально, да, і через їх і так звану культуру, у мене питання таке. Наразі всі знають про події під адмінсудом. Да? Ви бачили відео, це все є в Ютубі і так далі, коли на нашого побратима, там, на нашого колегу було скоєно напад. Мисливці цю людину відстояли, захистили, через їх чисельні переваги, їх було біля 100, нас було біля 10, а потім звели на нівець. Наразі поліція Києва не веде фактично роботу по затриманні нападавшого, при тому, що ми надали повністю координати, у нас є дані, де цей нападник живе. І у нас, будь ласка, у нас сьогодні питання, перепрошую, треба, вам дали кожному по 10-15 хвилин. Я хвилину. Питання, будь ласка, питання ваше. Я редактор трьох зоозахисних пабліків, якщо це вважається, на громадських громадських. Я не отримаю зарплату. Друзі, тут три канали олігархів. Для того, щоб була рівна сторона, ми маємо розуміти, що ми теж можемо. Будь ласка, запитання ваше. Хорошо, конкретне питання до мисливців, які перед нами живуть. Отут зараз сидять. Ми можемо зайти зараз на ваш сайт. Хто пише цю всю брехню про те, що ми обливали саме себе зеленкою, влаштовували провокації платні, і про те, що ми екотерористи. Саме зараз, так, ми вже екотерористам. Ось, може, пане, відходимо. Пожалуйста, з цими питаннями, так, ви звернітесь на той сайт і в ту ж саму поліцію. Так, питання від журналістів в нас ще є. Ми, наоборот, у вас спрашивали, дайте нам фамілію этого чоловіка, который... Погано, ну, журналіст.